Одного ранку на Хмельниччині, куди сім'я евакуювалася з Сєвєродонецька, у 11-річного Лева раптово відмовили ноги. Як виявилося, причиною стала пухлина. Коли хлопчика перевезли швидкою до Львова у лікарню Святого Миколая, оперувати потрібно було максимально швидко. Навіть кілька зайвих годин могли завдати ще гірших наслідків для здоров'я дитини. Власне, ми провели хірургічне втручання, кістково-пластичну ламінотомію, тобто добралися туди зі збереженням власних кісточок, забрали ту пухлину. Нам вдалося її повністю видалити, і зараз він відновлюється після хірургічного втручання, почувається краще. Є незначні покращення по рухах у нього із контролем функцій тазових органів, але, звичайно, ще далеко до ідеалу. Будемо сподіватися, що він зможе відновитися більше. Операція була складною та тривала понад 9 годин. Вже сьогодні, через 2 місяці після хірургічного втручання, Лев може згинати та розгинати нижні кінцівки. Хлопчик дуже старанно проходить реабілітацію. Він сумлінно виконує усі завдання спеціалістів, аби швидше почати бігати. Бо понад усе любить спорт. І в Сєвєродонецьку був капітаном футбольної команди. З міста вони з мамою Тетяною евакуювалися після того, як їхній квартал накрило російськими градами. Один зі снарядів поцілив у школу, в укритті якої перебувала жінка з сином та рідними. Вони вибиралися буквально з палаючої будівлі. Того ж дня згоріла і їхня квартира. Проте сім'я вірить, що обов'язково повернуться до українського мирного Сєвєродонецька, де Лев ганятиме м'яча зі своїми друзями. Людмила Гринюк, Львів для Укрінформу.